Дякую, Галина. Ми розпочинаємо другу частину ток-шоу «Прожектор» і вже готові представити наших наступних гостей. Наразі це Анатолій Бойко, координатор спостереження громадянської мережі «Опора» за виборами в Одеській області. Вітаємо вас. Павло Кириленко, довірена особа кандидата у президенти Руслана Кошулинського. Володимир Максимович, довірена особа кандидата у президенти Анатолія Гриценка у Київському районі. Павло Ленець, керівник штабу Анатолія Гриценка в Одесі. Вітаємо. Добрий вечір. А також Вадим Лабас, керівник аналітичного відділу ГО «Оберіг». Вітаємо вас. Ну що ж, за традицією розпочинаємо з нашого питання. Перед цим покажіть нам результати екзит-полу. Нагадаємо їх нашим глядачам і гостям, можливо, ще не бачили. Будь ласка, виведіть на екрани. Ось вони. Згідно національного екзит-полу, лідирує Володимир Зеленський, маючи в активі 34%. На другому місці діючий президент країни Петро Порошенко. Третя – Юлія Тимошенко. Далі йдуть Бойко та Анатолій Гриценко. Оскільки вже дільниці закрилися, тому ви маєте повне право говорити, за кого сьогодні віддалися. Ну, і, власне, розпочнемо з вас, Анатолій. Але, знову ж таки, згідно закону, ви вправі не називати ім'я цієї людини, за яку сьогодні голосувала. Ну, і, відповідно, я б цього волів не робити, бо ми організація незалежна, і мене будуть звинувачувати в тому, що це якось впливає на нашу діяльність. А якщо ми дуже попросимо? Це буде така досить велика інтрига, тому дуже хотілося б все ж таки почути. Ну, раді Бога, я голосував за Гриценка. Все, тому ставимо. Що я... ставимо, але, ставимо. Але, я збирався голосувати за Садового, але оскільки він знявся на користь Гриценка, то я голосував за Гриценка. Дякуємо за чесну відповідь. Але це виключно моя особиста позиція, яка жодним чином не відображає позицію організації в цілому і не впливає на неї. Але ми дуже дякуємо вам за відвертість, дуже. Отже, Павло. За кого я голосував? Звичайно. По-перше, щодо результатів попередніх екзит-полу, ну і відповідно так. Давай зараз поки що, Аню, запитаємо, за кого голосували, потім про дані. Кандидата Руслана Кошулинського. Так, на жаль, його немає в нашому списку, але є варіант гідного кандидата, який достойний мати бути президентом. Але щодо, до речі, екзит-полів, всі ж можуть провести аналогії з соціологічними опитуваннями. Те, що ми бачили на інформацію від соціологічних служб, те саме ми сьогодні зараз бачимо в... Про це трохи пізніше обов'язково. Так, Володимире. Ну, я как доверенное лицо, конечно же, голосовал за Гриценко. Ага. И вся моя семья голосовала, и знакомые друзья за Гриценко. Так, Павло. Да, как руководитель штаба Анатолия Гриценко в Одессе, я голосовал за Анатолия Гриценко. А гостей таких вы сами собрали? Просто деякі не дійшли, на жаль, можливо, ще вони долучаться. Вони б теж були за Гриценко, так? Так, чуємо відповідь, чуємо відповідь Вадима. Я єдиний, да, який не голосував за Гриценко, за Порошенка, звісно. Так, приймається. Ви помітили, поки що немає жодного голосу за Тимошенко. Хоча, згідно її рейтингів, вона впевнено йде на другому місці. Євгена, а давай зараз почуємо думку телеглядача. Можливо, він все ж таки відкриє рахунок Юлії Володимирівні. Добрий вечір, бо закріпить як вас успіх Гриценка. Так, добрий вечір. Алло? Так, слухаємо вас. Добрий вечір. Алло. Мене звуть Алла, і я от що хотіла би сказати. Я сегодня голосовала за Петра Порошенко. Я, конечно, не в восторге от нашего президента и всех, ну, как бы, того, что происходит. Но я голосовала, и многие мои знакомые тоже голосовали, потому что это направление, это свобода Украины от России, от каблука России, понимаете, это правильный вектор. И очень бы хотелось, чтобы все его реформы, которые происходят, чтобы они происходили. Я понимаю, что у него путаются под ногами очень и очень много то, что невозможно просто сделать. Невозможно. Мы не имеем всей информации. И сколько препятствий стоит на пути у этого человека.
И я говорю, что я не в восторге от многих событий. И мне тоже не нравятся коммунальные услуги, но... А ще таке питання. Ви бачили результати екзит-пола, згідно з яких лідери Зеленський, на другому йде Порошенко, далі Тимошенко, Бойко і Гриценко. Як ви можете прокоментувати ці результати? Серед моїх знайомих ні одного чоловіка нету, хто би голосував за Тимошенка. Ну, і судячи з нашого екзит-полу прожектора, так, поки так. Що також ніхто не голосував за Тимошенко. Збігаєте. Ну, ось так. Ну, давай, власне, зараз будемо чути думки наших гостей, як вони ставляться до екзит-полу. А давайте почнемо з Вадима, навпаки. Ну, ми зараз запитуємо гостей. Так. Неможливо, з якого боку починаємо. Давай з Вадима, будь ласка. Ну, абсолютно довіряю екзит-полу, який був обнародован. В принципі, історія показує, що, знаєте, є... 100% основание доверять. Разница может быть там в пределах 1%. Но может а не больше? Ну, погрешность... Здається, похибка 2-3%. Погрешность 2,5, по-моему, у них официальная, но снова-таки, если основываться на историю, то это там порядка 1-1,5%. Ну, и более того, ничего неожиданного экзит-полы не показали. Как я думаю, выборы все уже... Последние там, две недели прекрасно понимали, что примерно в таком расположении пройдут выборы. Є наступний дзвіночок, давайте чути потім Павла. Вітаємо, як вас звати? Іван Васильович, Одеська область. У вашому ефірі звучить, що за Тимошенко ніхто не голосував. Це брехня. І я знаю декілька випадків, що голосували за Тимошенко. Я особисто голосував за Тимошенко. Є перший голос. Дивіться, ми не кажемо, що ніхто не голосував за Тимошенко. Ми маємо на увазі, що у нашому ефірі з тих, хто телефонував, ніхто не назвав кандидата Юлію Тимошенко. А те, що за неї голосували, ну це безумовно. Це навіть ми не будемо і сперечатися з цього приводу. Чому за Юлію Тимошенко? Я голосував за Тимошенко. Я голосую за нею з 2004 року, коли вона віддала свою перемогу ще Ющенко. А голосував я за нею з 39 кандидатів. Вибір дуже такий серйозний. От. Тому я голосував за Тимошенко і своїх особистих принципів. По-перше, що з часів княгині Олени, тобто княгині Ольги, на нашій грішній землі жінки у руля не було. По-друге, чисто таке... сказати, якби, меркантильне питання, там, чисто класична орієнтація. Тому я голосував за жінку, за гарну жінку і мудрого керівника майбутнього. Скажіть, а ви уважно читали програму Юлії Тимошенко? Так, я знайомився цією програмою, я ж кажу, що я не міняю своїм поглядом з часів Ющенка. Дякуємо вам. Чому ми питаємо, чи читають люди програму? Тому що зачасту голосують саме за обличчя. Ну, подобається кандидат, тому я за нього віддам свій голос. Павле, ваші підсумки результатів екзит-полу? Ну, я вважаю, немає необхідності заперечувати і немає сумнівів, що екзит-поли приблизно відображають справжню картину голосування. Але тут інше питання про те, що ми завжди давно говорили. Коли за півроку, навіть за рік до виборів, вже всім розповіли, в кого який рейтинг, оці всі соціологічні служби і дослідження, вони і сформували вже от цих людей, сформували погляд людей на те, хто перемагає і хто більше відповідає якомусь їхньому світоглядовому баченню. Відповідно, ті люди, які так чи інакше бачать розвиток майбутньої країни, вони пішли і проголосували за того кандидата, який їм розповіли, що він найбільш має прохідний рейтинг. Але в цілому я би, знаєте, сказав, що от прямо зараз мені насправді дуже щиро шкода виборців, як Зеленського, найбільше шкода. Саме тих людей, які голосували за Зеленського, і тих людей, які голосували за Петра Порошенка. Тому що ті люди, які голосували за Зеленського, абсолютно цілком зрозуміло, чому це робилося. Тому що люди просто, людям набридли от всі ці політики, які щодня брешуть, які, от, зокрема, Петро Порошенка 5 років
використав для того, щоб просто набивати собі, продовжувати набивати свої кишені. Люди просто вийшли як в протест проти цього. Але їм доведеться дуже швидко розчаруватися в своєму кандидаті. Це, звичайно, шкода. Але з іншого боку, вони отримують щеплення і, напевно, вже наступного разу ніколи так обачно не проголосують за якогось такого месію. Давайте зараз почуємо іншого Павла, тому що скоро треба відпускати вас, будь ласка. Тоже довіряю результатам этих экзит-полов. Я думаю, что там тоже будет какая-то погрешность. Честно говоря, я думаю, что сейчас Юлия Тимошенко сможет чуть повысить свой результат. Но я сомневаюсь, что она реально попадет во второй тур. Хоча, знаєте, згідно ось цих соціологічних досліджень, які ми показували у четвер, у ток-шоу «Прожектор», виходив на четверте місце саме Гриценко, а не Бойко. Згідно даних екзит-поло, Бойко вийшов на четверте місце. Чому така розбіжність сталася? Ну, нет оснований не доверять экзит-полу. Мне бы очень хотелось бы, чтобы реальные результаты выборов показали другое. Но экзит-полы обычно процентов на 90, то и больше, отражают реальность той ситуации, которая есть. В принципе, мы ожидали такого результата, но все равно чувство огорчения и разочарования переполняет многих, в том числе и меня. К сожалению, мы потеряли надежду, с которой мы носились вот уже два месяца на будущее, на то будущее, о котором говорят, красивое, светлое и эффективное. Увы, нам придется выбирать между плохим и еще худшим. И последнее... Еще худшим – это кто? И еще худшим вариантом. Ну, пусть зрители сами определятся, ага, кто худший вариант. Один или другой. Для меня оба плохих. Зайдете вы в парламент. Для меня оба плохих. Ну и обобщение может быть такое. К сожалению, наш народ все еще не стал политической нацией. К сожалению, мы все еще даже не гречкосеи, как говорят о украинцах, а гречкособиратели. Люди так и не определились. Люди, к сожалению, покупались на красивые лица, красивые обещания. Нас красиво развели на 39 кандидатов. Имеем то, что имеем. Жаль. Ще раз говорю, давайте ми потеряли від Анатолія Бойка, потім є дзвінок для дещо. Я не можу, вибачте, Володимир Ярославович, з усією повагою не можу погодитись, нічого ми не загубили. Там громадянська позиція має гарні шанси війти в парламент в осені, ну, принаймні, поки. І це одне інше. Якраз такий відсоток голосування за Зеленського, який насправді є не за Зеленського, а проти старих політиків, доказує, що в нас суспільство змінюється. А те, що Анатолій Степанович, наприклад, не зміг, може, в такій повній мірі, як Зеленський, реалізувати цей протестний настрій, це вже питання інше. Потрібно громадянські позиції розвивати структуру, будувати, працювати з людьми. І я думаю, що тоді можна буде про це говорити. А як думаєте, об'єднання Садового і Гриценка допомогло підвищити показники Гриценка? Ну, мені складно сказати. Мені складно сказати, хоча насправді я вам скажу, що я не впевнений, що Садовий набрав би менше голосів. Може, навпаки. Може, навпаки, коли б дійшло до голосування, може, в нього був би вищий результат. Але їх об'єднання точно сприяло консолідації їх електорату, бо поодинці вони б набрали, я думаю, що кожен менше, ніж Гриценко набрав зараз, коли Садовий знявся. Я согласен. Дякуємо вам. Давайте почуємо зараз ще одного нашого телеглядача. Добрий вечір. Як вас звуть? Добрий вечір. Мене звуть Єлена. Я давала свій голос за Зеленського. Угу. Зараховується так, є Володимир Зеленський. Потому что хочется верить в будущее, и кажется, этот человек достоин и приведет как глоток для Украины свежего воздуха, мне кажется. А все остальные одним маслом. Почула вас справа в тому, що у попередній частині були наші гості, які казали, що насправді ми можемо вбрати кота в мішку. Говорячи про Володимира Зеленського, хто може погодитися з такою тезою? Согласен. Конечно. Я согласен, но мы также можем и выбрать что-то хорошее. Я не знаю.
Ви розумієте, тут або-або. Хотілося також повернутися все ж таки до результатів екзит-полу і до реакції, власне, Юлії Володимирівни. Щодо них, лідер «Батьківщини» Юлія Тимошенко впевнена, що результати першого туру президентських виборів будуть дуже відрізнятися від результатів екзит-полу, і це стане вже очевидним 1 квітня. Цитую. А є дані штабу Юлії Тимошенко, так. Якщо можна, покажіть, будь ласка, по вікні. Так, цитую. До 12 часов у нас буде значительна частина протоколів в електронній формі з участків. У нас буде більше 50 протоколів. До утра у нас буде процентів 70-90, і до кінця завтрашнього дня ми точно будемо мати всі оригінали протоколів, і вся країна побачить реальний результат голосування в першому турі. Ну, ось ми бачимо результати, дані від штабу Юлії Тимошенко, згідно яких Юлія Тимошенко на другому місці 29%, Зеленський лідирує 27%, а Петро Порошенко на третьому 17,5%. Ось такі дані, будь ласка. Я хочу прокоментувати. Ну, смотрите, штаб Гриценко теж веде свій паралельний підсчет. Там лідирує Гриценко? Ні. Ну, не смішно, но ні. Я к тому, що завтра к утру, коли штаб Тимошенко закінчить свій підсчет, ми будемо знати ту ж саму інформацію. І якщо ми побачимо щось подобне, ми обов'язково об этом заявимо. Я думаю, що і штаб Свободи, і любой другой штаб тоже об этом заявит. Поэтому давайте подождем. Но я, честно говоря, буду очень удивлен, если Юлия Тимошенко сейчас окажется правой. Дуже цікаво. Сьогодні Мустафа Найєм, народний депутат, в Телеграм написав, що Тимошенко і Зеленський ведуть перемовини, аби об'єднати зусилля у другому турі. Ну, це абсолютно логічно, оскільки головна проблема Зеленського – це його певна віртуальність, і це те, що в нього наразі немає потужної реальної штабної структури і немає достатньої потужної сітки людей в комісіях. А це абсолютно однозначна умова з заявки на перемогу у другому турі, бо інакше його просто можуть переграти. Ви знаєте, тут виникає перше питання, якщо вони об'єднуються, то хто буде з них головним кандидатом? Тимошенко чи все ж таки Зеленський? Тут два є питання. Перше, чи будуть вони об'єднуватись офіційно? Ми перед ефіром спілкувались і були думки, що офіційне об'єднання може, скоріш, зашкодити Зеленського, бо його електорат може це не зрозуміти. А питання, чи відповідно, чи будуть, чи не будуть об'єднуватися офіційно. А друге питання, яке ви задаєте, воно вирішується просто. Зеленський президент, Юлія Володимирівна прем'єр, наприклад. Десь вже таке. З надією переграти Володимира потім, ну, враховуючи її досвід і вміння в політиці. Ви кажете, дивіться, що Зеленський може втратити голоси, якщо об'єднається з Тимошенко. А чи може статися навпаки? Я кажу, що така думка є. А навпаки може статися? Як може навпаки? Ви маєте нову акцію підвищити? Підвищити, так, речі. Я, ну, знову ж таки, може статися що завгодно, але зараз ви маєте на увазі, що електорат Тимошенка буде голосувати за Зеленського, ну і таке може бути. Але якщо повертатись до екзит-полів, я хочу сказати, що я довіряю екзит-полу національному, який проводила Ірина Бікешкіна, плюс ми маємо зараз результати 4 різних екзит-полів, які великою мірою збігаються. Відповідно, я схильний довіряти тим результатам, які є. Питання, чи зміняться вони під час підрахунку, ну, якщо вони зміняться дуже суттєво, більше, ніж в межах соціологічної похибки, то це може свідчити про фальшування під час підрахунку. Бо, ну, як можуть змінитись результати результати голосування критично під час підрахунку, якщо екзит-пол їх достатньо... Тобто люди так проголосували. Екзит-пол достатньо точно це показав. Да, там може бути похибка, але вона не може бути там прям от суперкардинальна. Давайте то зробимо паузу. У нас є наступний дзвінок глядача. Вітаємо, як вас звати? Алло? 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 Ми можемо алло, так алло. Декілька годин. Алло, я слушаю вас. Ми слухаємо вас. Значить, вот какое моє мнение. Значить, я, конечно, голосовала за Зеленского. Дело в том, что комик. Риган тоже был комиком. Но когда он стал президентом, у него в Америке намного выше поднялся уровень после него президента. Поэтому это первое. Второе. Почему я так подумала? Потому что все остальные кандидаты, ну, исключая пару, 2-3 человека, это просто простая рокировка шахмат на шахматной доске. Они постоянно у власти, их постоянно переставляют местами,
и они ничего не делают. Они так много обещают, но почему-то 5 лет бывает. Дивіться, ще до вас таке питання. А якщо Тимошенко з Зеленським об'єднаються, чи проголосуєте ви за Зеленського у другому турі? Зеленського в любому випадку. Я приділилась ще 2 місяці тому назад. Дело в тому, що він великолепний організатор. І ви не думайте, що якщо він стане президентом, у нього не буде хорошої команди. Он прекрасный организатор, прекрасный монополист, манипулист, прекрасный организатор, прекрасный хозяйственник, умеет организовать бригады, умеет организовать компанию, у него прекрасная команда, и если нужно будет, он выберет себе на достойных нужных людей, которые всегда... Почула вас, дякую, почула, є кілька реплік на ваші слова. Судячи, давайте почуємо Володимира. Я записую голос за Зеленського. Я думаю, что информация о возможном объединении Тимошенко и Зеленского касается ситуации, если во второй тур выходит Порошенко и Зеленский. Однозначно. И Юля оказывается не у дел. Да. Тогда она может предложить, как я уже говорил, свой интеллект, да, свою команду, своих наблюдателей, то есть, ну, всю свою харизму и систему, и таким образом позволить Зеленскому удержать первенство и победить во втором туре. Если это она сделает, шансы у Зеленского есть. Если это не сделают, я думаю, Порошенко его обыграет в 2 счета. Давайте Павло скажет довеличку реплику, будем отпускать, будь ласка. А я бы, вот я вас послушал, я бы рекомендовал Владимиру не объединяться с Юлией Тимошенко. Мне кажется, Владимир хорош как раз тем, что представляет собой абсолютно новый этап политики. Это просто новое то поколение, про которое мы много говорим. Конечно, не объединяясь, он что-то потеряет. Именно те самые структуры и прочее. Но он также потеряет весь тот негатив, который за собой ведет это поколение людей, которые уже 20 лет находятся в политике, тащат свои старые обязательства, тащат все то, что мы не любим, и все то, против чего проголосовали украинцы. А насчет структур, да, что-то он потеряет в плане, там, украдут голоса, админресурс и прочее. Но я думаю, что его отрыв будет настолько огромным, это, как и в данном случае, просто перекроет все эти негативные вещи. Дякую вам за участь. Спасибо. Дякую, що знайшли час і завітали до нас. Павло Линець, керівник штабу Анатолія Гриценка в Одесі. Вадиме, можна вас попросити присісти ось сюди, якщо вам зручно? Я можу слово візьму, якщо можна. Да? Добре, давайте що, тепер вам слово. Ну, говорити об'єднання Зеленського з Тимошенко, це, звісно, цікаво і правильно, але на самом деле вибуває, по даним екзит-пола на сьогоднішній момент, не тільки Тимошенко, да? Во второй тур не проходит также Гриценко, не проходит Смешко, который набрал достаточно большое количество. Короче, сегодня за него видавали голосы, само за да. Бойко тот же, да, и ни одна Тимошенко, ни один штаб Тимошенко там будет, да, торговаться за какие-то преференции в обмен на поддержку на втором туре. Поэтому говорить именно только у одной Тимошенко совсем неправильно. Эти выборы были интересны тем, что практически все кандидаты, топовые кандидаты, имею в виду первые там десятки, работали целенаправленно против Порошенко. И свой потенциал они, в принципе, на данный момент уже полностью использовали, я имею в виду против Порошенко, да, и какие-то объединения с Зеленским. Вопрос договоренности. Будут хотеть много, дадут ли им этого много? Чуємо наступного глядача. Вітаємо, як вас звати? Алло, добрый вечер, меня зовут Татьяна, и я проголосовала за Зеленского, я проголосовала за нестандартного человека, который нам в Украине нужен нестандартные методы. Все мы уже видели, все эти договорники между собой, все это мы проходили. А человек, который любит Украину, и если бы они соревновались, кто больше любит Украину, и кто что больше сделал, как во Франции, то у нас была бы Франция. И я верю в Зеленского, вот как уже говорили, свежий воздух, не свежий, а абсолютно свежий воздух, как морской воздух. И это будет наполнено легкие Украины, и мы увидим совершенно другую Украину. Я за Зеленского. Спасибо. Тетяна, скажіть, якщо об'єднається Зеленський з Тимошенко, ви віддасте за нього свій голос у другому турі? Ви знаєте, якщо Юлія Володимирівна скаже, це мій президент, і я готова йому допомогти, как я признаю этого президента. Я хочу видеть эту Украину, каким видит Зеленский. Я, конечно же, проголосую. Ну, чи готова Юлія Тимошенко сказати, що є інший президент, ніж вона? Ну, це важко повірити, оскільки було одне інтерв'ю
Юлії Володимирівні, де вона повідомила, що вона не допускає своєї поразки, тому тут важко казати. Зрозуміти, Юлія Володимирівна взагалі останнім часом неодноразово заявляла про те, що посада президента має бути скасована і Україна має перейти до парламентської республіки. Тому і Юлія Володимирівна досвідчений політик, і вона може задля своєї перемоги стратегічної на даному етапі робити будь-які, в принципі, заяви. Але це не значить, що так би, що ці заяви значать, ну, означають там на все життя. Це політика. І вона може розраховувати, взяти певний реванш, як я вже казав, в кріслі прем'єра через парламент, через зміну, через апаратні політичні ігри. Тому не питання. Давайте зараз Володимира почуємо, а потім... Я согласен з Анатолієм. Ну, у Тимошенко другого виходу не остається. Если действительно во второй тур она не попадает, а она хочет остаться у власти, и она хочет видеть себя в перспективе, то единственный у нее разумный ее ход – это поддержка Зеленского с какими-то, так сказать, ну, условиями ее участия. Якби згідно цих рейтингів лідирував Петро Порошенко, Зеленський був на другому місці, чи могла піти Юлія Тимошенко на те, аби об'єднати зусилля з Порошенко? Ні. Я думаю, там настільки побита вже посуда, там настільки вже антагоністичні отношения, я не говорю вже о програмі, там настолько уже две команды сцепились, они же вместе выходили, это ж люби-друзі, они же все это люби-друзі, и Порошенко, вряд ли. Да, питання навіть в іншому. І електорат Тимошенка, і електорат Зеленського голосували за них, крім того, що, але більшою, і в тому числі великою мірою проти Порошенка. Тому їх об'єднання один з одним проти Порошенка, їх електорат, скоріш, зрозуміє. А ось об'єднання Порошенка з Тимошенка один з одним, електорат, наприклад, Юлії Володимирівни, ну, може не дуже і зрозуміти, щоб... тобто він навряд чи перетече до Петра Олексійовича. Це не значить, що вони... пішли би від Юлії Володимирівни, але як, ну, навряд чи б вони голосували за Петра Олексійовича. Абсолютно не соглашусь з цим мнением, якщо можна, да, тому що електорат Тимошенко, извините, все-таки, як би там ні було, Тимошенко вела чітко таку уверенну проукраїнську позицію, да, і її избиратель – це орієнтований на проукраїнську позицію. Зеленський не російську веде. Секундочку, я ж, ну, да, не перебивав, да? Зеленський не має чіткої проукраїнської позиції. Зеленський має кілька скандалів, зв'язаних з Росією. Зеленський предлагає в своїй програмі, це, мабуть, основний упор, не то, що устраює іменно чітко орієнтованого проукраїнського избирателя. Поэтому частично электорат Тимошенко, естественно, проголосует за Зеленского в случае объединения. Но и частично, и тут вопрос, наверное, 50 на 50, он идет к Порошенко. Є у нас дзвінок глядача. Вітаємо, як вас звати? Добрый вечер. Станислав меня зовут. Я проголосовал, и моя семья тоже проголосовала за Зеленского. Однозначно. Почему? Мне 36 лет, моему ребенку уже 7 лет, и я хочу, чтобы мой ребенок жил процветающе в нормальной стране. Я устал вот за эти 36 лет, ну, грубо говоря, будем сказать, 20 лет, да, которых видеть свою страну бедной. Поэтому я проголосовал за будущее, и я не согласен, что там Зеленский за Россию, какой-то там, российской там скандалы. Я уверен, что Зеленский найдет во всем, везде дипломатические решения и закончится это тем, что за 5 лет наша страна будет в топ-100 лучших стран Европы. Дивіться, якщо об'єднається Зеленський з Тимошенко, буде де голосувати за нього у другому турі? Ну, насколько я знаю, как вот я сейчас слежу тоже за прямыми эфирами, Зеленский не собирается ни с кем объединяться, и у него есть своя позиция на эту тему, поэтому... Ну, так станется. Якщо так станется, вы готовы підтримати его и у другому туре? Да, я готов, и я на это на 300% готов підтримати только кандидатуру Зеленского, потому что все остальные кандидатуры уже устали от них, честно. Дякую. Почула вас, а чи не здається вам, що ці люди, які голосують за Зеленського, по суті,
проти ось усіх проти цих. Системи взагалом. Проти системи. Як Анатолій вже сказав, системи, це протестний електорат. Да, проти системи, тієї системи корупційної, коли гроші вирішують все, коли от те, що в нас склалося в Україні останнім часом. Да. Да, і тут питання, розумієте, я не зовсім можу погодитись, що Зеленський не настільки, розумієте, в нього він пропонує своє бачення майбутнього України, тобто інше, не ту систему координат, яку зараз просувають, що от саме оце от проукраїнська позиція. Він каже: "Я вам взагалі нову Україну дам, про яку ви мрієте?" Угу. От так він каже. Я зараз не агітую за нього, я просто кажу... Але ж він конкретно не каже. Це інше питання. Це інше питання. Але він каже, я вам дам іншу Україну, таку, яку хоче бачити кожен з вас, наприклад. Але на менш ключову роль у цьому, мені здається, зіграв все ж таки серіал. Абсолютно, да. Абсолютно. Он сформировал чёткое, так сказать, видение его как возможного президента. Да. До речи, так. Да. Да, ну и третья серия сериала как раз... Были отрезки той Украины новой, которую нам могут дать, и это ну, такой большой антирейтинг дало как раз Зеленскому, да, потому что Украину, которую они там представляли, она разъединена, нет именно четкой проукраинской позиции с тем же языком, к примеру, да, там и со всеми остальными, которые сейчас у нас устойчиво есть и продвигаются. Хочу отметить интересный момент. Вы заметили, что все, которые голосуют за Зеленского в нашем эфире, да, они отвечают о том, что они там завтра уже хотят лучшей жизни. К сожалению, люди не понимают, что даже за 5 лет лучшая жизнь не изменится, потому что, чтобы была лучшая жизнь в Украине, это годы, десятилетия тяжелой работы. Именно тяжелой работы каждого человека, каждого украинца. Поэтому вот вера в сказку такую, что мы сегодня проголосуем, завтра все будет по-другому и будет лучше, на самом деле очень опасно. Но, можливо, тут все ж таки має вплив сценарій серіалу, згідно яким там все у нас в Україні стало добре за скільки там, хто дивився, хто знає, коли стало добре в серіалі. Это очень, извиняюсь, не смотрел полностью, отрывками, не помню, когда там, завтра, грубо говоря, но это очень опасно. Почему? Потому что Зеленский на сегодняшний момент, он до сих пор, до первого тура, не показал свою команду. Тех людей ключевых, которые займут ключевые должности. И это говорит о том, что этой команды у него практически нет, но это, в принципе, уже все понимают. Один человек не справится с большой Украиной. Президент – это человек с большущей командой, чтобы он мог реализовывать хотя бы то задуманное, что он хочет. У него этой команды нет. И это приведет к тому, что у его же избирателя будет большое разочарование, потому что через год, через два они не получат большого высокого всплеска, резкого всплеска своего уровня жизни, понимаете? И разочарование – это очень опасно как раз для самой страны, потому что и это разочарование в принципе в политике. А як будемо діяти далі, якщо у всіх, власне, буде розчарування? Давайте зараз Володимира, потім знаєте, чому все-таки люди моего покоління, моего возраста все-таки орієнтуються на програму, на людей, которые что-то сделали, а не просто на красивые лозунги. А молодежь поверила, что вот можно так раз, и завтра мы заживем в другой стране. Вот я поддерживаю коллегу насчет разочарования. Многие просто не понимают, в каком катастрофическом состоянии находится экономика, ну и социальная сфера в Украине. Нужны, если не десятилетия, то точно пятилетка тяжелейшего труда, серьезных программ, серьезных инвестиций. Тут нужны сильные интеллектуалы. И Зеленский с его отсутствием опыта, с надеждой, что он сумеет все-таки привлечь специалистов, которые, ну, выстроят его. Знаете, французы, есть такая французская поговорка: «Свита делает короля». Это только часть поговорки. Вторая часть этой французской поговорки говорит: «Но королем надо родиться». То есть нужно иметь задатки, опыт и знания, тогда свита с тебя сделает короля. А если ты просто факир на час, то какая бы ни была красивая свита, ты останешься... Дякуємо вам. Чуємо нашого телеглядача. Добрий вечір. Як вас звуть? Добрий вечір. Мене звати Людмила. Так, слухаємо вас. Я слухаю і дивуюсь тим людям, які голосують за Зеленського.
Зеленський – це позор України. Я вважаю, якщо Зеленський вийде, то у нас може бути третій Майдан. Я, звичайно, за майбутнє України, я за Порошенка. І бажаю йому удачі, і думаю, нам Бог допоможе. Дякую. Дякуємо. Ось така думка наших глядачів. Чи має рацію наша глядачка? В принципі, таку ж риторику. Тобто, а дійсно може дійти справа до третього Майдану? Безусловно. Смотрите, це то, о чому я говорив. Тобто, розчарування ізбирателя самого Зеленського, да, это же только какая-то часть Украины. Если его избиратель разочаруется, то избиратель, условно, Порошенко, да, во втором туре имеется в виду, а это тоже будет большое количество людей, будет протестовать против того, что будет происходить. Более того, наше общество, вот кто-то говорил, что наше общество не, там, не зреет политически, наше общество постепенно не только не зреет, вернее, зреет политически, оно растет на глазах и очень хорошо. То есть каждый шаг Зеленского, нужно понимать, будет отслеживаться. Первые особенно шаги, да, а это будут ключевые шаги. Так, розумієте, що буде порівняння Володимир Зеленський і Василь Голобородько, герой фільму «Абсолютно верно». «Слуга народу». І какой-то один, либо два неверных шага может привести до всплеска и до Майдана, конечно. Короткая реплика. Я думаю, мне понравилось, что сказала та женщина, судя по голосу, она с ими в возрасте прожила жизнь, не разбирается, о чем она говорит. Понимаете, если на следующие пять лет президентом становится не Зеленский, а все-таки Порошенко, то гайки будут дожаты уже настолько, что может сорвать резьбу. Она не зря сказала о третьем Майдане. Общество находится настолько в ужасном состоянии, почувствуйте эту боль, почувствуйте этот протест, который люди готовы Лен, поддержать. Заїзд просто третій Майдан, якщо переможе Зеленський. Мова про Порошенка не йшла. Ну, я высказал эту мысль, что если остается система та, которая есть, со всеми коррупционными ходами, со всеми этими Свинарчуками и со всеми, Порошенко говорит, да, вот я победил. А это чревато тем, что было с Януковичем. Опыт Януковича должен быть прививкой многим. А вот насилие вот это, пережимание и все-таки может привести действительно к очень плачевным результатам. Хотя Порошенко, да, у Порошенко есть программа, Порошенко как личность сильная, как президент сильный, но вот, увы, он больше сильный для себя. Его карманные интересы все-таки, ну, оказываются выше интересов государства, как мы видим. Давайте Павла почуем. Ну от те розчарування, про яке кажуть, що можливо, я вважаю, що це не є погано. Тому що дійсно українці дуже швидко еволюціонують і дуже швидко змінюються. І якщо українці розчаруються, а ми бачили, до речі, от ті люди, які дзвонять в студію, це далеко із них більшість, не молоді люди. Це не якісь тінейджери, це часом дорослі люди. Ми чули тут і людину там 36 років, цілком освічену і грамотну. Просто люди дійсно хочуть змін. Але вони чомусь вважають, що людина, яка з'явилася з телевізора, з ток-шоу, з якогось там, з розважальної передачі, прийде і щось змінить, вони не хочуть чути, ці люди, ну, я не знаю, або їхня свідомість не хоче сприймати, що це такий самий представник олігархічного клану, який просто маніпулює людьми. Але не треба боятися, що навіть якщо Зеленський стане президентом, він щось зробить там погане для України, тому що гірше, ніж нинішній президент, ніхто вже не зробить. Тому що от найбільше, як я казав, шкода і виборців Зеленського, бо вони швидко їм доведеться розчаруватися. І я щиро вірю, що їм це допоможе в майбутньому вже робити правильний вибір. Але з іншого боку, і шкода виборців Порошенка – тому що вони не розуміють, що Порошенко якраз маніпулює і спекулює на отих от лозунгах, як армія, мова та віра. Тому що саме Порошенко зробив все можливе, щоб така людина, як Віктор Медведчук, який є фактично кумом Путіна, сьогодні став потужним олігархом, сьогодні він торгує бензином, сьогодні він паливом для літаків торгує, який отримує через ексклюзивне право з Російської Федерації. Панове, дякуємо. Дивіться. Оцей візит Бойка.
Павло, почути, будь ласка. Я просто довго мовчав, я вибачаю. Дякую, ми надаємо вам ще слово. У Києві... Це буде добре. Дякую, Павло. Ми хочемо зазначити, що у Києві найближчим часом будуть оголошені результати екзит-полу. Там працює наша знімальна група, тому ви зможете одним із перших їх почути. Навіть не найближчим часом, а вже, вже зараз. Тому ми дивимося останні дані екзит-полу на сьомому. В регіонах, по виборці, по похибці. Тобто, будь ласка, Світлана. Для Володимира Зеленського на заході це 21,8, у центрі 28,5, південь 42,1, схід 31%. Для Петра Порошенка захід 25,8, центр 19,3. Південь 11,4, схід 9,4. Для Юлії Тимошенко захід 17,6, центр 17,4, південь 9,6, схід 7,4. Коли ми говоримо про регіони, то охоплені всі області України, а відповідно поділені за макрорегіонами. І села теж. І села теж. Михайло Міщенко. Я додам, що взагалі ми опитали 19 тисяч. Ми опитали 19461 респондента на 400 виборчих дільницях. Застосовувалася методика таємного голосування, тобто інтер'єр не бачив відповіді опитуваного, він сам заповнював бюлетень і вкидав його в спеціальну скриньку. Ми передбачаємо, що статистична погибка вибірки не перевищує 2,5% для лідерів, а і в межах 0,5% для інших кандидатів. А я ще хотів додати б до того, що говорила Світлана, вона сказала стосовно того, як голосували регіони, і внаслідок того, що регіони голосували по-різному, то і соціально-демографічна, в тому числі регіональна структура електорату різних політиків істотно відрізняється. Так, скажімо, за Бойка, серед виборців Бойка, точніше, 73% – це жителі південних і східних регіонів, тобто ми бачимо істотний регіональний перекіс в структурі його електорату. Ще більше це стосується Вілкула, тут 81% – це жителі південного і східного регіону. А от у Гриценка, навпаки, 84% – це жителі західного і центрального регіону, 84% його електорату, причому 46% – це жителі західного регіону. Найбільше, до речі, от такий регіональний перекіс спостерігається в електораті Кошелинського. 89% виборців Кошелинського – це жителі західного і центрального регіону. Із них 59% – це жителі тільки західного регіону. В структурі електората Ляшка 73% – це жителі західного і центрального регіону. В структурі електорату Порошенка – 77% жителів цих двох регіонів, в структурі електорату Тимошенко – 76%. Найбільш рівномірно розподілений електорат Зеленського. 52% з тих, хто голосували за цього кандидата – це жителі західного і центрального регіону. 48% – це жителі південного і східного регіонів. Найменша частка серед виборців Зеленського – це жителі східного регіону, лише 12%. Вони становлять серед всіх тих, хто голосував за цього кандидата. Стосовно поселенської структури електорату, тут є цікаві тенденції. Скажімо, найбільше представників сільського електорату серед виборців Тимошенко, 57% всіх, хто голосував за цього кандидата, це жителі сіл. А ще більше серед представників електорату Ляшка, 62%. Ну, а інші за поселенська структура інших кандидатів більш рівномірна. Ну, тут можна виділити лише те, що найбільша частка жителів великих міст, 100 тисяч і більше,
у серед представників електорату Вілкула 55%. Ну, це пов'язано з тим, що в нього, як я вже говорив, найбільше регіональне зміщення, тобто найбільше жителів східного регіону в структурі його електорату. А оскільки серед жителів сходу найбільша частка міського населення, то відповідно і жителів міст серед тих, хто голосував за нього найбільше. Дякую. Ці дані вже на сайті Фонду демократичної ініціативи, так що можете ними користуватися. До речі, очевидно, ви бачили порівняння з іншими екзит-полами, дані дуже схожі. І, можливо, Ірина Еріковна, почніть з того, як ви коментуєте таку схожість результатів екзит-полів. Ну, чесно кажучи, мене дуже радує, що дані чотирьох екзит-полів дуже схожі. Порядок кандидатів там один і той же. Відмінності, ну, в межах одного, там максимум по одному кандидату, там 2%. Причому хочу підкреслити, що фінансування зовсім різне. Очевидно, не можна порівнювати фінансування, скажімо, наше, бо наше фінансування – це форум міжнародних донорів, міжнародних організацій, чи, наприклад, фінансування 112-го телеканалу і телеканалу News One. Це зовсім різні, взагалі, очевидно, фінансування, але результати практично ідентичні. Тобто можна сказати, що екзит-поли, чотири екзит-пола, які відбулися в Україні, пройшли дуже успішно. Результати порівняння ви можете подивитися, «Українська правда» все це подає. Колеги, запитання, будь ласка. Сьомий канал. Сьомий канал, так. Щодо явки, прокоментуйте, на вашу думку, нормальна явка чи ні? Вибірити явку з допомогою екзит-пола досить складно. Ми намагалися на попередніх екзит-полах, але все-таки це не той механізм, який дозволяє виміряти явку. Можливо, внаслідок подальшого аналізу ми і зможемо зробити якісь висновки, але поки що в ніч голосування ми не готові цього робити, тому що це потребує більш глибокого аналізу. Єдине, я хочу сказати, як, можливо, це цікаво, мінялася структура голосування за різних кандидатів в різні години, оскільки ми знімали інформацію станом на 12-ту годину, на 15-ту годину, на 18-ту годину і на 20-ту годину. Очень цікаво, що частка тих, хто голосував за Зеленського, весь час підвищувалася. Якщо на 12-ту годину за нього проголосували 27% виборців, то на 15-ту годину вже 30%. І на 18-ту годину 30%, а станом на 20-ту годину 31%. Це підвищення кількості голосів, які віддавали за Зеленського, я думаю, пов'язано з тим, що оскільки основна частина виборців Зеленського – це молодь, а вона підходить на виборці дільниці в більш пізний час, і цим і зумовлено тим, що частка голосів відданого за Зеленського підвищилася до кінця дня. І навпаки, інша ситуація у Бойка. Як показували ще передвиборчі опитування, частка тих молоді дуже низька серед виборців Бойка, і тому, скажімо, якщо на 12-ту годину за Бойка переголосувало 12% опитаних, то на 15-ту годину їх частка зменшилася до 10%, і такою ж вона залишилася до кінця дня. Дещо меншої міри ця ж тенденція спостерігається у Ляшка. 6% переголосувало за нього станом на 12-ту годину і 5% станом на 20-ту годину. У інших кандидатів такої тенденції не спостерігається. Будь ласка. Скажіть, будь ласка, чи газета «Нація держава», чи можете ви прокоментувати можливий перетік електорату перших 10 кандидатів, які взяли в першому турі, на користь переможців, їхній електорат? Передвиборних опитувань, і за ними ми можемо певним чином моделювати такі переходи, тому що під час екзит-полу ми не ставили
запитання стосовно голосування в дорогому турі. А за даними, скажімо, нашого опитування «Центр Разумкова», яке проводилося за тиждень до виборів, так, секундочку, я тільки повинен знайти відповідний листок, це займе деякий час. Ні, це інше. Так, я знайшов випадку, якщо в другий тур виходять Зеленський і Порошенко, ну а це найбільш ймовірно, що саме ці два кандидати вийдуть до другого тура, якщо виходить з даних нашого екзит-полу, то, скажімо, серед виборців Бойка збиралися у другому турі голосувати за Зеленського 35%, за Порошенка лише 2%. А серед виборців Гриценка за Зеленського 25%, за Порошенка 19%. А серед виборців Юлії Тимошенко за Зеленського 41%, за Порошенка 10%. Ну, здається, я назвав всіх тих, чий електорат ми взагалі можемо голосувати, аналізувати за результатами передвиборчих опитувань, тому що за інших кандидатів голосують небагато людей. Ну, можливо, ще Ляшка. Але серед виборців Ляшка 32% готові голосувати за Зеленського і 16% за Порошенка. Ну що ж, щойно почули останні дані національного екзит-полу. По суті, нічого не змінилося, лише Зеленський трохи збільшив свій показник на 0,2. Але у нас продовжує лідирувати Зеленський, на другому Порошенко, на третьому Юлія Тимошенко. І вже ЦВК опрацювала 0,41% бюлетенів. Зараз ми зможемо їх побачити, які там маємо результати. Так, лідирує Володимир Зеленський 28,41, Тимошенко 18,18, Порошенко 17,49. Далі Ляшко, Бойко, Гриценко. Це опрацювали 0,41 бюлетенів. Як ми бачили, там по регіонам Кропивницька, здається, область і далі. Маємо таку ситуацію. До речі, ось щойно з'явилося... Это закрытые участки, там, больницы, роддома, мелкие такие, которые не характеризуют в целом, да. З'явилася інформація, що Юлія Тимошенко поки що не збирається вести перемовини з Зеленським щодо об'єднання. А Петро Порошенко, в свою чергу, заявив, що хоче дебатів з Володимиром Зеленським. Погодитися, це буде цікаво. Так, да. Це буде цікаво. Але з іншого боку, ну, знаєте, з іншого боку, чи погодиться Зеленський на ці дебати? Ну, для нього це виклик, бо мені складно сказати, як сприйме його електорат, якщо він відмовиться, бо в очах людей, які голосують за Зеленського, як мені здається, я підкреслюю, я говорю про свої уявлення, да, то він якраз борець проти старої системи, яку особлює Порошенко. І якщо стара система прикидає виклик, то теоретично він має вийти на бій. Але, ну, все може бути. Питання це буде для Володимира, як він з цього буде виходити. Будь ласка, Володимир. Колеги, я давно вже в політиці. І я чітко, абсолютно определен, що от даний екзит-пол характеризує то, что было продумано и хорошо исполнено. И в этой же системе, конечно же, во втором туре дебаты Порошенко и Зеленского. Порошенко понимает, что уровень подготовки, интеллекта и знаний Порошенко, ну, на два порядка выше, чем Зеленского. Поэтому Зеленскому воевать на том поле, которое уже определил для себя Порошенко, это заранее проигрышно. Я думаю, имиджмейкеры ему четко подскажут. Если ты соглашаешься вот на этот вариант, ты 100% проигрываешь, потому что Порошенко гораздо-гораздо сильнее как
политик опытный, как специалист, знающий. Поэтому я думаю, Зеленский будет всячески уходить от прямых дебатов. По любому поводу. Ну а почему не перед первым туром Петр Алексеевич просил дебатов? Готувався, мабуть. Готувався. Давайте зробимо невеличку паузу, почуємо думку ще одного нашого телеглядача. Добрий вечір, як вас звуть? Да, добрий вечір. Мене звати Анастасія. Хочу поділитися своїм мнением і впечатлением по голосуванню. Сьогодні була немножко неприятно удивлена, когда прийшла на участок і обнаружила, що в списки не внесені многі жителі нашого мікрорайону, которые младшего возраста. Если вот на прошлые выборы пригласительный приходил моему сыну, в этот раз его не оказалось в списках. И оказалось, что он не единственный, которого не внесли в списки. Наш участок по голосованию – это санаторий Молдова. Вот. По поводу того, за кого я голосовала, вначале все мои знакомые, родственники и друзья собирались голосовать за Садового. Но так как он снял свою кандидатуру, мы разделились на два лагеря. Часть проголосовала за Тимошенко, часть проголосовала за Зеленского. Я тоже голосовала за Зеленского. Дякуємо, так, зараховуємо так, голос. Десь став рисочку обов'язково для того, аби ми були не заангажованими і врахували всі голоси. Так, поки що у нас, згідно нашого екзит-полу, ток-шоу-прожектор лідирує Зеленський, на другому місці Порошенко, на третьому, хоча почекай, а ні, у Порошенко 5, у Бойко 4, у Гриценка 4. На третьому Гриценко і Бойко поки що в нас. Да. Тимошенко у нас взагалі зараз знаходиться на останньому, можливо, просто її шанувальники не можуть до нас дотелефонуватися, а тим не менше ми ще будемо з їх чути. До речі, щойно ви бачили дані екзит-полу, була прес-конференція, і там наш кореспондент Богдан Красавцев поставив питання, якою ж була явка на цих виборах. І хочу сказати, що явка склала 63,41%. Наскільки ця явка є високою в порівнянні з іншими президентськими виборами? Та, наскільки я пам'ятаю, немного выше, чем в 2014 году и ниже, чем в 2012 году. То есть последние 10 лет вот на уровне таком постоянно голосуют Украина. Давайте почуем еще одного глядача. Витаємо, как вас звати? Добрый вечер. Владимир Иванович, меня зовут. Вот у вас выступал Максимович, экономист, экономический наук, он единственный, который сказал, что глубочайший кризис в экономике, глубочайший. А Порошенко нельзя даже теоретически ставить его, знаю немножко. Он очень, конечно, умный, хитрый и очень циничный человек. Его максимум должности – это министр иностранных дел. Там на этой должности он чувствует себя как рыба в воде. Так? Это максимум. Первым руководителем ему нельзя быть априори. Потому что власть, есть выражение «власть», развращает. Абсолютная власть полностью развращает. Поэтому для него деньги дороже того, что он вошел бы в историю. То есть Порошенко мы даже не рассматриваем вообще. Да? Теперь Зеленский. Мне некоторые высказывания его не нравятся. Вот. Нет четкости. И если, не дай бог, он будет с Порошенко состязаться, он проиграет треском. И в глазах будущих кто будет за него голосовать, они увидят, что он нулевой вообще в этом отношении. Вот. Мне не нравится, что у него... что он, по-моему, даже осуждает поездку этого, в Москву Бойко и Матвейчука. Но ведь они без того, чтобы закончить войну, нам не придут, во-первых, не придут инвестиции. Почули вас, скажіть, за кого ви сьогодні голосували? Понятно. Я взагалі не бачу, що він знає, як підняти... Будь ласка, звукорежисер, за кого сьогодні віддали свій голос? Іностранців, як там... Шановний, будь ласка, почуйте нас, за кого сьогодні проголосували? Можна довго говорити про це, але він... І, звісно, я за нього, але він зелений ще. Дуже зелений, дуже маленький. Ще раз, будь ласка, скажіть, за кого голосували?
Алло, ви з нами ще? Утримався, мабуть. Ось так, знаєте, по полицях розказав, розклав. Станіслав Зеленського. Але тим не менш, він казав і про Бойка, тому давай не будемо зараховувати цей голос. Однозначно зрозуміти, яким було волевиявлення, чи взагалі воно було, неможливо в даній ситуації. Позиція утримався. Давайте спільними думками до цього прийдемо. Голосування нашої виборчої комісії. Ну так, в нас, власне, вона така імпровізована сьогодні. Отже, дійсно, хотілося б знати результати попередні, остаточні, але ось, можливо, в нас є ще один телеглядач, він зробить якусь таку цікаву нотатку до наших попередніх результатів. Добрий вечір, як вас звуть? Добрий вечір, мене звуть Олександр Володимирович. Може, вопросик? Так, будь ласка. Алло. Так, ми вас слухаємо. В студії є самий пожилий, кажеться, самий опитний, вот, участник. Он говорил так, четко говорит, что Порошенко сильный лидер, но у него есть карманные вопросы. Вот у меня к нему вопрос. Если вы знаете, что у человека карманные вопросы, какие могут быть шансы у него остаться президентом? Ответьте, пожалуйста. Зараз ви почуєте відповідь, лише скажіть нам, за кого сьогодні голосували. За кого я голосував? За Юлію Тимошенко. Скажіть, чому за Тимошенко? Що ви говорите? Чому саме за Юлію Тимошенко? Чому за Юлію Тимошенко? Я вважаю, що, учитывая ту ситуацію, яка зараз сложилась в стране, і так далі, пусть все-таки у нас буде женщина президентом. Грамотно, довольно, кажется. Я считаю, что это будет правильно. Вот. Пусть у нее будет шанс. Потому что раньше, когда она была под, вы знаете, под этим пчеловодом, вот, то ей был полностью перекрыт кислород. А так люди ей довольны. А если там льют где-то кого-то грязь, то у нас нет ни одного человека, который бы не обливали грязь. Те же все кандидаты в президенты. Вот такая обстановка. Поэтому я сделал выбор на Юлю Тимошенко. Я считаю, что мой выбор правильный. Почули вас. Дякуємо за дзвіночок. Бачите, недарма, я казала, що буде якась родзинка саме з цим дзвінком. Ми побачили, що... Ну, поки що два голоси від наших глядачів за Юлію Тимошенко. Ще не вечір. Можливо, ще трохи зміниться ситуація стосовно Юлії Володимирівни. Будь ласка, так, до вас було питання. Отвечу телезрителю. Это Яворский Владимир. Я по голосу его узнал. Володя, есть такое понятие, как злой гений. То есть есть люди, которые обладают вот всеми данными, знаниями, опытом, возможностью, но умысел у них злой, интересы у них личные. И вот все то, что дал им хорошее Бог, они используют для личного обогащения и во вред соседям, друзьям и стране. Ну, вот о таком злом гении, к сожалению. Але з іншого боку, ну, вже за 5 років Порошенко не зробив нічого хорошого. Ну... Нет, много хорошего он сделал. Ось. Ну, да, много хорошего. Поэтому... А можно вопрос задать? Да. А скажите, пожалуйста, с какой сумму Порошенко, простите, свою сумму, да, и своего фонда волонтерского пожертвовал в пользу Украины на восстановление ПВО, ну, армию? Там вот... называется большая сумма. Какая? Возле около миллиарда гривен. Я слышал эту сумму. Но свежо предание довериться... Не, ну это, смотрите, это факт. Это люди, которые подтверждают это восстановленное ПВО, которое в Киеве, да, под Киевом вернее. То есть это факт. Это никто не отрицает. Есть сотни волонтеров, которые об этом заявляют, это показывают, это в отчетах и тому подобное. То есть это факт. Это факт. Но если мы начинаем говорить о фактах, я бы не хотел телезрителям напоминать о фактах, которые мы последние две недели, начиная с дела Свинарчуков, слышали, видели и знаем. К сожалению, этот факт блекнет перед всем остальным. Є питання до Володимира, так, питання до глядача, але я поставлю коротеньке. Да. На вашу думку, головна перемога Порошенка як президента країни? За 5 років. Порошенко удержал страну, потому что в 2014 году она была в гораздо худшем состоянии. Порошенко многое сделал и в экономическом плане, и в политическом плане.
і вектор правильний, ми йдемо в Європу. Так. Єдине, що... Ось, а чи не здається вам, що ми можемо, якщо буде новий президент, просто втратити все те, що здобували за ці 5 років? Цього я і боюсь. Єдине, що система корупційна з времен Януковича залишилася. Повністю вся система. Просто вона поміняла хазяїна. Просто вона поміняла фамілію, хто це возглавляє. А вся система осталась. Вот это народ и не может простить. А то, что Порошенко многое сделал как лидер за эти 5 лет, это безусловно. То, что в аналах он будет записан историей, как человек, создавший, ну, давший нам Томас и укрепивший армию и многое другое, это у него никогда не заберут. Забыл безвиз. Да, это у него никогда не заберут. Но структура, осталась система. Я хочу вот... заакцентувати увагу, що це не Порошенко багато чого зробив для захисту країни, для відродження армії, а український народ це зробив. Український народ, добровольці, волонтери це зробили. А Порошенко, який прийшов в 2014 році на хвилі Майдану, став президентом, ну він вже просто не мав можливості якусь іншу риторику вести, що він нібито там за... сильну українську армію, за сильну українську державу, але саме завдяки домовленостям Порошенка і його кліки, його переговорів антиукраїнських в контексті мирних мінських так званих переговорів, саме завдяки цьому сталися оті катастрофи для України, як у вигляді котлів, там, Іловайського, Дебальцевського, це все на совісті Порошенка. Вадима, буде у вас репліка? Ну... Я хочу сказать, что благодаря этим же минским переговорам сейчас масса санкций и пакетов санкций вводится против России. А до чего тут и, минские переговоры и санкции? Как раз на основании минских переговоров вводятся санкции. Да. За несоблюдение, за каких-то из условий и за все остальное. Вот. И говорить, что это было антиукраинское, ну знаете, ну как-то неправильно, потому что... Я могу конкретизировать. Що в момент, коли починалися тільки мінські переговори, для того, щоб вони успішно пройшли, був даний політичний наказ у 2014 році, в серпні місяці, припинити застосування важкої артилерії. Через що ворог прийшов через кордон і утворив Іловайський котел. Те саме відбулося під час і котлу і Дебальцевського. Я объясню. И это политическая ответственность самой главной команды. Давай это почему ответ повесь. На 2014 год вы прекрасно знаете, что мы воевали еще добровольческими силами, не оснащенными добровольческими силами. Да? Когда волонтеры военные возили еще хлеб на тот момент, чтобы солдаты ели. У нас не было возможности удержать того наплыва, того напора российской армии. И, естественно, нам приходилось отступать в переговорах. Ні, почекайте, успішно захищали і відстоювали. І вже на серпень 2014 року фактично оці сили терористів вже майже витіснялися з України. Повномасштабне якраз... вторження російських військ з тяжелої техніки произошло 22 августа 2014 року. До этого работали отдельные группы ихние и местные сепаратисты. До вот того как вони... раз их мы так. отдавливали. Так. Это без вопросов. И когда уже Россия увидела то, что план их провалился, и то, что осталось буквально там неделя до конца ихнего плана в целом, вот, они ввели полномасштабное вторжение вони своей ввели. Регулярной так. российской армии. Правильно? Я, да. власне, про що и на тот момент, так. И на тот момент, 2014, август 2014 года, основная защита нашей Украины была, это были добровольцы, не армия, а добровольцы. Ні, ви помиляєтесь. От те, що ви сказали, що на 22 серпня, так, повномасштабний вход російських військ на територію України, Донбаса, це сталося через те, що був відданий головнокомандувачем політичний наказ припинити ні. застосування важкого ні. озброєння. Мінськ-1 було заборонено. Ну, я маю цю інформацію. Її дуже легко проаналізувати. Перший Мінськ, їх ж було два, да? Перший Мінськ так. був після 22 августа 2014 року. Але перед 22-м був візит пані Меркель, яка, будучи давньою подругою Путіна, примусила Порошенка
піти на ці мирні переговори і примусило його припинити застосування важкого озброєння і авіації. І через це... Тобто, в чому вина Порошенка? В тому, що він недостатньо відстоював інтереси України. А людина, яка є насправді баригою, по суті, а не політиком, як нинішній так званий президент Порошенка, він інакший і не міг. Він не міг. Все, що він сьогодні розповідає, це просто паразитування на патріотичних почуттях України. В то же время Мінськ-1 предполагає не тільки з нашої сторони, да, прекратить стріляти з тяжелої артилерії і авіації, але і з тої сторони тяжелої артилерії і авіації теж запитання. Яка різниця? Чому в цих переговорах не задіяні такі потужні країни, як Великобританія та Сполучені Штати Америки? Чому Порошенко спирається на Францію та Німеччину, які є адвокатами російської Путіна і Російської Федерації? Це все політична відповідальність його. І йому доведеться відповідати, чи стане Зеленський, чи хтось інший, чи через місяць-два, півроку, або через 5-10 років йому доведеться відповідати перед українським народом за ті злочини, які він зробив. На якому основанні Великобританія і інші країни будуть вмішувати? Хоча б на тому, що вони були гарантом згідно Будапештського меморандуму. Будапештський меморандум не прописано. Так, панове, давайте повернемося трошки ближче до нашої теми. Дуже цікава дискусія, вона, звичайно, конкретна, але у нас вже 10 хвилин чекає дзвінок. Так, так. До речі, з питанням до пана Максимовича, наскільки я знаю. Алло, ми вас слухаємо. Максимовичу. Алло. Так, будь ласка, алло. Кажіть. Так. Алло. Алло. Да-да, у меня, кажется, вопрос к Максимовичу. Он же, как говорится, выступая минут там 5-10 назад, четко сказал, что Порошенко сильный лидер, но у него есть карманные вопросы. Поясните, пожалуйста, подробно, что за президент у нас будет избран на второй тур с карманными вопросами. Поясните, пожалуйста, это. Создается уже телефон. Поясняю. Если сравнить уровень подготовки, профессиональной подготовки Зеленского и Порошенко, абстрагироваться, так сказать, от всего, так сказать, уровень знаний, опыта, интеллектуальных способностей, уважения, то, безусловно, у Порошенко такие качества и задатки гораздо выше. Ну, хотя бы потому, что он прошел большой жизненный путь, у него есть хороший опыт, ну и, в общем-то, Богом данные хорошие задатки, мы его увидели. Единственное, что... Ну, что он все эти качества использует, ну, для личного обогащения. Видимо, выбирая это стране, а это себе, ну, не всегда он большую степень отдает стране. Может быть, Зеленский и хороший человек, но опыта у него нет, знаний у него нет, юридического или экономического образования у него нет. Он не прошел жизненный путь от мастера цеха, начальника цеха, главного инженера. То есть он не прошел ни производственный цикл, ни политический. Он не был ни депутатом городского совета, ни областного, ни Верховной Рады. То есть если сравнивать потенциал одного и другого, то это, как говорят в Одессе, разные вещи. При этом очень важное, что даже при разных потенциалах есть направленность людей. Есть люди, которые готовы больше отдать обществу, государству, а есть, которые думают только о себе. Вот что плохое в Порошенко, вот он, так сказать, ну... Щодо команди, знаєш, больше думает вопрос, о себе. А яку сьогодні говорили, точніше, про її відсутність, якщо перемагає Володимир Зеленський, чи може потрапити до його команди хтось ось цих кандидатів, ну, і цей список можна продовжувати? Він, по-моєму, говорив, що Смішко розглядає на... У нас він його нету, але я знаю, що люди дзвонили, голосували, да. На должность Службы безопасности Украины. По-моему, с Гриценко они обсуждали какие-то должности. Может, я не прав. Пока у нас нет данных. Нет, хорошо. Вот. А конкретно, ну, Бойко однозначно нет. Я думаю, что если Зеленский победит, я думаю, что даже с Порошенко будет какой-то разговор о объединении в каких-то там определенних сфер. Навіть так. Цікаво. Анатолій, як ви вважаєте? Тут є два моменти. В якій перспективі дивитись? Якщо відразу після президентських виборів, то є питання. Але в нас попереду парламентські. Звісно. І тут більше є вірогідності, що дійсно йому доведеться з кимось
об'єднуватись, тому що, ну, ймовірність того, що він одноосібно зможе взяти більшість в парламенті, її, звісно, не можна виключати, враховуючи там ейфорію і те, що вона може ще не скінчитись до осені, але все одно парламентські можуть бути одним з тих факторів, які змусять його когось от з цих людей з кимось об'єднуватись. Ну, в нас є ще один телефонний дзвінок. Потім буде ваша репліка. Добрий вечір, ми вас слухаємо. А, здравствуйте. Вітаємо вас. Алло. Алло, так, алло, слухаємо. Алло. Слухаємо. Здравствуйте. Алло. Алло, будь ласка, вимкніть звук на телевізорі і слухайте нас і себе в слухавку. На телевізорі в мене немає звука. Тоді слухайте у слухавку, так. Здравствуйте. У мене вопрос один. Хто такий Порошенко? На якому основанні ми за нього будемо голосувати? Це Одеса. Вы понимаете, что мы за него против? Кто за него? Вот вы сказали сейчас. Кто такой Порошенко? Вот я хочу услышать, кто такой Порошенко? Ну, как минимум, діючий президент України. Петро Порошенко – діючий президент України. Як мінімум. Никто. И, пожалуйста, давайте людям сделаем добро, а не того козла, который был. Давайте без образ, будь ласка, і скажіть, за кого ви сьогодні віддали свій голос? За себе. А, за себе? Все, я так зрозумів, за тебе або за себе? За себе. А, за мене все ж таки. Ну, я в жодному разі не балотуюся, не збираюся цього робити. Очень важно сказав. Не знали, потрібно було також тебе додати у цей список. Ні, ніколи. Політика – це не для мене. Анатолій дуже правильно задел тему. Понимаєте, дієспособність президента дуже сильно залежить від наличия підтримки парламенту. Если в парламенте у него нет стойкого большинства, которое поддерживает его инициативы, то работать ему очень трудно. Поэтому и Порошенко, если станет президентом, и Зеленский, если станет президентом, уже после инаугурации должны думать, а как же они создадут это большинство в парламенте. То есть они уже должны готовиться к парламентских выборах. Если получится так, что президентом становится человек, а в парламенте поддержки нет, то, увы, эта работа будет как в Молдове, то есть он работать не сможет. И, исходя из этого, начнут договариваться. Начнут договариваться с тех, кто близок по идеологии, по программе, чей электорат близок, да, начнут договариваться и объединяться. Поэтому мы многое узнаем. Угу. Ну, власне, щодо цих об'єднань, чимало розмов взагалі. Вони хвилюють наше суспільство, тому що вони віддають перевагу тому чи іншому кандидату, а згодом виявляється, що навколо нього опиняються ті люди, яких ніхто не підтримав раніше. Ну, і оскільки, дивіться, у нас у студії Анатолій Бойко, сьогодні у нас був великий марафон, починаючи з 12-ї години, було безліч дзвінків глядачів. І одна з головних проблем – це те, що немає у списках. Так, це суттєва проблема цих, ну, не тільки цих виборів, але зараз на тлі того, що в нас не зафіксовано якихось системних порушень інших, то ця проблема проявилася ще більше. І це дуже прикро, оскільки з одного боку реєстр вже існує багато років. І здавалось би, він має бути, ну, якщо не ідеальний, то наближений максимально до ідеального. І такої кількості скарг, яка сьогодні була в інформаційному просторі і в соціальних мережах від виборців, на недосконалість реєстру не має бути. Це з одного боку. З іншого боку, я хочу сказати, що цього року, як ніколи, багато говорили медіа, говорили ми, тобто з усіх сторін лунало, що перевірте себе в списках виборців. Ви можете це зробити дуже просто через сайт реєстра виборців, в один клік, буквально не виходячи з дому. Якщо ви бачите, що є проблеми, підіть, напишіть заяву. Але якщо це старенька бабуся, які там за 80, сьогодні такі також телефонували, до речі, я знаєте, розумію, питання на що нарікали? Ні. Немає запрошення
Отже, немає у списках. Я, ну, знову ж таки, ми про це теж, і я, зокрема, в себе на сторінці писав, і ми про це неодноразово говорили. Бабусі не читають вашу сторінку, Анатолій. Я, окей, ну, бабуся дивиться телебачення, ну, і знову ж таки, запрошення не є, я зараз не звинувачую бабусю. Я намагаюсь бути об'єктивним і говорити, і оцінювати ситуацію з різних боків, так, як вона є насправді. Тобто, запрошення не є, відсутність запрошення не є підставою не йти на вибори. Відсутність запрошення може свідчити про те, що у вас немає списку виборців. Для цього, відповідно, потрібно перевірити себе в списках. Перевірити можна через сайт реєстру виборців або завітавши на свою виборчу дільницю, якщо ви не користуєтесь інтернетом. Є рідні, є онуки, є будь-хто. І знову ж таки, бабусі дуже добре зараз, і дідусі, будемо гендерно толерантними, да, дуже добре користуються інтернетом, і тут він охоплює, тут ну, немає прям таких геть перепон. Тому держава має обов'язок зробити реєстр якнайкраще, і те, що в реєстрі є проблеми, це передусім відповідальність держави, і з цим треба розбиратися. Але кожен з нас також має достатньо багато інструментів для того, щоб, по-перше, допомогти реєстр зробити більш досконалим, а по-друге, щоб просто захистити своє виборче право. Тому перевірити себе в реєстрі перед виборами, на мій погляд, ну, це нормальна процедура для кожного виборця, в якого є ну, хоча б якісь сумніви. Але я хотів про інше ще сказати. От ми коли зараз, коли йшла розмова про Порошенка, про конфігурацію в парламенті, то що я подумав, що насправді наступний президент, ким би він не був, які б не було його прізвище, і наступний парламент – це будуть перехідні президент і парламент. Чи залишаться діючі, чи буде Зеленський, чи буде там, я не знаю, якщо там Юлія Володимирівна, як вона стверджує, дійсно війде у другий тур, це перехідні будуть люди, оскільки суспільство змінюється. Старе вже майже відійшло, і це показали ці вибори, бо вони були геть інакші. Нове ще не прийшло. На 5 років ніхто не зможе законсервувати ситуацію в країні. І саме от на ці 5 років має припасти, на мою думку, зміна формації, зміна генерації, зміна правил гри, яка вже, як я вже сказав, почалася. І відповідне завдання, ключове завдання тих, хто обереться цього року, це не здійснити наші мрії, цього не буде. А це довести країну, провести країну через цей перехід. Тобто, на вашу думку, наступні 5 років будуть ключовими для нашої країни, незалежно від того, кого, власне, обрала наша країна? Ну, вони в будь-якому випадку будуть ключовими, і це не перші, не останні 5 років ключових, але да, от якщо говорити в контексті того, що я сказав, то да. Це буде дуже важливі 5 років, бо я сподіваюся, що саме в ці 5 років у нас відбудеться оця якісна зміна політики, політиків і політичних планів правил України. У нас є ще один дзвінок, давайте його почуємо. Вітаємо, як вас звати? Алло, добрий вечір. Алло. Алло. Алло, так, слухаємо. Да, добрий вечір, мене звуть Сергій. Кажіть. Алло, алло. Алло, Сергію, ви в ефірі, будь ласка, кажіть. Як, от мене інтересує вопрос, що чекає Україну при Порошенко? Опять долги? Я согласен з чоловіком, який сказав, що Зеленський неопитний. У нього нету опыта в том, щоб обкрадувати страну. От в этом його недостаток. А большой плюс в том, що він хоча б не обещает золотых гор. А Порошенко – это барыга. И самая большая его должность – это заведующий нашим привозом. Скажи, за кого вы голосовали сегодня? За Зеленского. А чому, если не секрет? Я дважды на одни грабли не наступаю, потому что это больно. Я видел, что такое президентство Порошенко, и видел Юлю Владимировну тоже у власти. Поэтому лучше что-то новое. И я ему верю. Но нове – це не завжди якісне. Ви це розумієте. По-одесски это звучит так. Лучше ужасный конец, чем ужас без конца. Вот да. Исходя из этого принципа, они голосовали за Зеленского. Самое интересное, что долги как раз при Порошенко уменьшаются
И это факт, то есть тут просто зайди, посмотри и получи информацию. Страшно, страшно на самом деле, что избиратель, основной избиратель, основная часть избирателя просто боится, не смотрит информацию, не обладает информацией. И уже по этому незнанию делает свои выводы. До речі, стосовно Зеленського, є дані станом ще на 18-ту годину, які ж частина України найбільше голосували за Володимира Зеленського. Центр 28,6, захід 21,2%, схід 37%, південь 42,42%. Ось такі дані є, тобто найбільше голосували саме на півдні, саме в Одесі та Одеській області. Такі дані станом на 18-ту годину. Ну, захід, якщо, як нам вже повідомляли ЦВК, більше голосує все ж таки за Гриценка. І цьому є певне пояснення, тому що Садовий об'єднався з Гриценко, тому захід підтримує. Ну, і є пояснення, власне, чому на нашій таблиці саме Зеленський лідирує, згідно, власне, цього графіку, який ми щойно побачили? Ну, це абсолютно легко пояснити, бо Південь не має свого кандидата зі старих політиків, і Південь, ось, і, відповідно, весь протестний електорат Півдня. Ну, дивіться, і не секрет, власне, що навіть творча група Зеленського дуже часто буває на Одещині, бувала, ну, з концертами. Це якось не може вплинути? Ні. Могло? Ні, польова робота на цих виборах взагалі нікого не витягнула. Тобто, переважна, ну, як на моє відчуття, тобто, переважна вся боротьба точилася в віртуалі, і якщо ми говоримо про Зеленського, то знову ж таки, його велика кількість його електорату – це ті люди, які голосували проти старої системи, проти старих кандидатів. І тут абсолютно неважливо, яку б кількість Зеленський концертів провів в Одеській області. Він би, ну, тобто це не було принциповим. Йому не потрібно було когось на агітувати, голосувати за себе, бо за допомогою концертів, бо люди і так готові були, хто за нього проголосував, великою мірою голосувати за нього, бо вони проти тих старих і того старого, що їм не подобається. Подивіться, згідно екзит-полів, Зеленський має такий солідний відрив від Петра Порошенка, здається, 13%. Що має статися за ці три тижні, щоб Зеленський втратив свої голоси і переміг Петро Порошенко? Дебати. Прямі дебати. Вважаєте, опустять його до нуля. Да. Ні, я вважаю. Але згадайте, коли Янукович не пішов на дебати з Тимошенко і після виграв вибори. Я не думаю, що дебати... Ну, дивіться, я... Ну, знову ж таки, Володимир достатньо гарно тримається публічно. І тут питання взагалі дебатів буде дуже цікаво дивитися, бо в них взагалі можуть бути різні стратегії боротьби один з одним. Якщо Петро Олексійович буде брати логікою фактами, то Зеленський може геть в іншу площину піти. Юмор, стьоп, тролінг. Ну, тобто, це можуть бути абсолютно... Вони можуть застосовувати абсолютно різні стилі і, відповідно, говорити, що Зеленський для свого, в очах свого електората програє дебати, я б зараз не брався. Тобто, незалежно від того, будуть кожна... ці дебати я з Тимошенко чи з Порошенком? Абсолютно. Я вам скажу, що може бути взагалі парадоксальна ситуація, що за результатами дебатів кожен залишиться при своєму, і електорат кожного буде вважати, що його кандидат був найкращим. Тому питання, мені здається, не в дебатах, а питання, мені здається, більше в організаційний, тобто ризик, найбільші ризики для Володимира, на мій погляд, це в відсутності такої потужної організаційної структури, яка є в Петра Олексійовича. Це в тому, що адміністративні ресурси і фінансові, і людські на боці і в руках Петра Олексійовича. І те, що насправді Петро Олексійович досі поки не запускав жодних таких якихось брутальних чи жорстких речей виборчій кампанії. Тобто тримає козирі у рукавиці. Ну, в тому може числі, і не буду запускати. Питання в тому, да, от тут питання, чи піде Петро Олексійович ва-банк, ризикуючи втратити обличчя, наприклад, перед
іноземними спостерігачами, чи не піде? Тобто, як, наскільки далеко він в цьому зайде? Бо зараз він намагався зберегти обличчя. Адміністративний ресурс використовувався дуже м'яко, тільки на свою користь і максимально завуальовано. Тобто не було протидії опонентам в веденні політичної боротьби, не було такого стану, як нас завжди в Україні, ну дуже часто в Україні був, ну до Ющенка принаймні, коли є кандидат від влади, а інші не те, що з ним борються, а борються за можливість з ним боротися. Цього зараз не було. Але не факт, що ситуація не зміниться перед другим туром, коли перед Петром Олексійовичем стане питання, якщо це буде другий тур між ним і Зеленським, коли перед Порошенка стане питання або все, або нічого. Угу. Тут питання буде і до Павла, і до Вадима. Теж саме, що може статися, що Порошенко обійшов Зеленського і за ці три тижні. Я взагалі вважаю, що неправильно вважати, якщо у Зеленського зараз 30, у Порошенка 17,5. Вважаю, що у Зеленського більше шансів у другому турі, ніж у Порошенка. Тобто шанси я розподіляю як 50 на 50. Да. Нужно понимать, что вот сейчас, там, завтра, когда объявят, да, там, подсчет, или послезавтра выборы начнутся с нуля. И тут важный момент то, что Порошенко, по большому счету, не нужно вот применять какие-то элементы жесткого мочилова, да, черного пиара против Зеленского. Ему, наоборот, нужно работать на очищение себя и разъяснение этого момента. Потому что мы, как уже сегодня убедились, большинство самых крупных претензий к нему на самом деле не имеют под собой никаких фактов и никаких обоснований. Да? То есть, поэтому провести хорошую работу именно в этом плане, разъяснительную дебаты. Я вот, кстати, абсолютно согласен, что они будут, и будут примерно в таком стиле, как вот коллега описал. Поэтому три недели будут очень интересны, будем смотреть. Вибори перестають бути томними. Це тобто це буде така палка, власне, ну, запекла боротьба? Якщо це буде Зеленський і Порошенко, то так, я думаю, що... Чи може статися так, що за ці три тижні ми побачимо найбрудніші технології? Я не кажу, хто з кандидатів може їх використовувати, тому що до цього, ну, більш-менш спокійно у нас проходив процес, а ось останні три тижні будуть саме найбруднішими. Ну, розумієте, можемо побачити, можемо не побачити. Ну, тобто, знову ж таки, я казав і кажу, що ці вибори, ну, якщо мислити тверезо і виходити логічно, то ці вибори не можна виграти за будь-яку ціну. Треба їх виграти, зберігши обличчя. Але це тверезі такі роздуми. Як будуть діяти штаби в цій ситуації і що буде в головах кандидатів, ну, ми не знаємо. Знаєте, мені здається, зараз Порошенко буде, ну, як діючий президент, робити максимально ставку на згуртування і консолідацію такого патріотичного електорату. Порошенко людей, може домовлятися людей ось цими людьми зараз за три тижні? З Гриценко і так далі? Ну, з кимось може. З кимось може, звичайно. Але його зараз буде основна технологія – це залякати людей якоюсь небезпекою з боку східного, там, північного сусіда. З боку, ну, якби така технологія, що Зеленський може дійсно розвалити країну і так далі. І він буде на цьому спекулювати. Наскільки в нього це вийде, наскільки він зможе саме от людей, які щиро хочуть добра Україні, консолідувати для того, щоб вони за нього проголосували – ну, це буде визначальним. Люди, які голосували за Кошленського, можуть віддати свої голоси за Порошенка? Ні. Ну, члени партії «Свобода», які голосували за Кошленського, звичайно, ні. Але гіпотетично, можливо, хтось і може. Але ж ви підете голосувати у другому турі? Я та людина, яка не вибирає з двох зол жодного. І коли мене позбавляють вибору, я не буду голосувати не за жодного з кандидатів, які мені не підходять. Я не кажу, що я не буду взагалі голосувати. Ну, але якщо моя точка зору, то я не можу віддати свій голос ні за одного, ні за іншого. Дивіться, є в нас декілька повідомлень у Вайбері. Власне, Ірина написала: «Я сьогодні голосувала за Юлію Тимошенко
І наступне повідомлення. Моя мама, єдинственна в сім'ї, проголосувала за Тимошенко. Їй 77 років. Ми голосували за Зеленського. Написала Світлана. Так, один голос за Тимошенко там був, да? Два голоси. Два голоси і один за Зеленського. Так, так. Будь ласка, Володимир. Я хочу додати тому, що сказав Павел. Павел абсолютно прав. Как будет строить свою избирательную кампанию Порошенко? Да, он будет пытаться вокруг себя все-таки государственнических людей с позицией объединить и двигаться. Что будет делать Зеленский? Если действительно он хочет победить, ему нужно обязательно сесть за стол переговоров и с Тимошенко, и с Гриценко, и с Бойко, как с представителями протестного электората. Немножко другого, но протестного. Если они сумеют найти какой-то консенсус, договориться и призвать свой электорат проголосовать за Зеленского, есть, ну и, конечно, отдать свою, так сказать, сетку, все остальное, штабы, шансы есть. Если Зеленский просто считает, что у него 31%, и он запросто побеждает, чистую проигрывает, элементарно, то, что сказал Анатолий, против системы организованной не попрешь. Это и админресурс, и организованная система. И, ну, все, систему можно побороть только системой. Такой системы у Зеленского нет. Личного опыта, харизмы и знаний нет. Да, протестный электорат готов его поддержать, но без поддержки вот бывших конкурентов, о которых мы говорим, он не победит Порошенко. Порошенко слишком силен своей системой. Вы, звичайно, праві, але не треба скидати з рахунку те, що потужний олігарх Коломойський знайде ресурси для того, щоб допомогти Зеленському все ж таки вистояти і виграти. Паша, Коломойський олігарх не тому, що у нього багато грошей, а тому, що він умний чоловік, і він сумів своїм умом сколотити цей капітал. Тому він розуміє, що тільки дати ще грошей Зеленському і сказати, ти ні з ким там не говори, ти сам побіждаєш, глупо. Как раз Коломойський – сильнейший политический игрок. Это Игорь Валерьевич будет говорить. О чем вы, и первое, что он предложит, он позвонит той же Тимошенко, как они созвонились на день рождения, сказать, Юль, ну, мы же всегда были с тобой. И остальным позвонит. Я думаю, что они уже будут думать, как победить. Ну, давайте зачитаем останнє на сьогодні повідомлення у Viber. Звучит наступним чином. Написав нам Евгений. Добрий вечір, мене зовут Евгений. Это не я, якщо що. Мне 25 лет, да, ты здесь не проходишь за Виком. Мне 25 лет, сегодня отдал голос за Владимира Зеленского при правлении Петра Порошенко. Жизнь людей не изменилась в лучшую сторону, только обещания, и война до сих пор не прекратилась. Люди стали не жить, а выживать. Владимир Зеленский молодой, Владимир Зеленский молодой, но зато совместный кандидат. Зеленский знает лучше, как граждане Украины выживают, на то, как живут люди в Украине. Ему не так безразлично, как Петру Порошенко. У Петра Порошенко лимит доверия закончен, написав нам Євген. Так, тож віддаємо ще один голос за Зеленського. Ну і згідно екзит-полу, ток-шоу «Прожектор» переміг Зеленський. А на другому місці у нас йде Порошенко Петро. Петро Порошенко. Гриценко і Бойко попало. Ну, і Юлія Володимирівна також розділяє третє місце. Да, всі на третьому місці. Ну, в принципі, знаєте, десь наші дані екзит-полу співпали. Да. Тому навіть можна не втрачати шалені гроші на екзит-поли, просто провести ток-шоу-прожектор. Дивіться, і протягом двох годин так, ми дізнаємось, хто може перемогти на виборах. Так, у нас залишається вже одна хвилина. Ну що ж, ми вам чесно дякуємо за те, що ви, незважаючи на таку пізню годину, ми розуміємо, що ви самого ранку на ногах, ми самого ранку на ногах, кореспонденти сьомої години ранку, так. Кореспонденти сьомого каналу на ногах. І зараз вони продовжують працювати в округах, на дільницях, стежать за тим, як ведеться підрахунок голосів. Зараз у нас анонс новин, що ми передаємо слово ще раз. А зараз Галина підказує, що ти вже майже готова озвучити. Яка інша Галина? Я бачу тільки одну Галину. Всі сьогодні працюють цілий день. Ми дякуємо вам ще раз. Хочемо зазначити, що з 12-ї години був великий марафон на сьомому телеканалі. Дякуємо вам за дзвінки, шановні глядачі. Їх було сьогодні дуже багато.
ток-шоу «Прожектор» у нас був з 20:30, і ось, власне, вже зараз ми ставимо фінальну крапку, а вже завтра з 12:00 розпочинаємо заново. Новий марафон, будуть нові подробиці, тому залишайтеся 7:00, і ви будете знати все, що відбувається в Україні, в Одесі та області. Євген Салтан, Анна Полякова були з вами. Далі новини.